Вітаю в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. Правоохоронці сьогодні на 3 години перекрили усі входи та виходи до одного з найбільших торговельних центрів Хмельницького. За інформацією обласного управління СБУ, Либідь Плазу перевіряють працівники Служби безпеки з Києва. Наша колега Ірина Аріон зараз перебуває на місці події. За її словами, там працюють і представники поліції. Торговельний центр наразі відкрили для відвідувачів. Заблокованими залишається 5-й поверх Либідь Плази. Телефоном ми зв'язалися з керуючою торговельним комплексом Тамарою Сівуліцькою, але від коментарів вона відмовилася. Подробиці дізнаєтесь з наших наступних випусків новин. Без централізованого водопостачання залишаються жителі 9-поверхового будинку та навчальний заклад на станції Богданівці Хмельницького району. Про це повідомили у прес-службі обласного управління Держслужби з питань надзвичайних ситуацій. Нагадаю, аварія на водогоні сталася вчора о 7 ранку. Аварійна ситуація виникла на насосній станції у селі Івашківці Хмельницького району. Причини поломки наразі встановлюються. Заторів на автошляхах Хмельниччини наразі немає. Про це нам повідомила фахівець із зв'язків з громадськістю та ЗМІ Служби автомобільних доріг в області Наталія Колодій. За її словами, протягом 3 днів, поки тривала негода, на дорогах області працювала спецтехніка. На контроль взяли усі аварійно-небезпечні ділянки. Станом на ранок, на сьогодні, проїзд автомобільними дорогами забезпечений у повному обсязі, обмежень немає, ускладнень немає. Протягом ночі дорожники працювали, оброблялися дорожні покриття протижилетними матеріалами. За ніч було використано 1000 тонн, працювало близько 40 одиниць техніки. Ускладнень у русі аж таких сильних не було. Якщо були поодинокі затори, то це через недобросовісних водіїв великовагових транспортних засобів, які, як ми знаємо, рухаються із великим перенавантаженням і на зношеній або літній гумі. Аварійно-небезпечні ділянки патрулювалися першочергово. Першочергово оброблялись, тому що ми їх всі знаємо, ми їх контролюємо. Опадів до кінця тижня на Хмельниччині не передбачається, прогнозують в обласному гідрометеоцентрі. Очікується зниження температури повітря до мінус 15. Вуличних оголошень про продаж наркотиків побільшало у Хмельницькому. Про це повідомив начальник управління протидії наркозлочинності в області Андрій Подлюк. Йдеться про несанкціоновані написи на житлових будинках, гаражах та підвалах. За таку рекламу її розповсюджувачі можуть відбутися штрафом, каже Андрій Подлюк, а от тим, хто продає та купує наркотики, загрожує кримінальна відповідальність. Стаття 307 Кримінального кодексу України – перевезення, пересилання з метою збуту наркотичних засобів передбачає санкції від 3 до 12 років. Споживачам інкримінується відповідальність за статтею 309 Кримінального кодексу України від до 3 років. Якщо група осіб, то від 3 до 8. 17 тисяч гривень штрафу за незаконний продаж алкоголю сплатить підприємець полонного. Таке рішення ухвалив Полонський районний суд. Минулого року чоловік придбав 450 літрів незаконно виготовленого спиртного без акцизних марок та документів. Алкоголь під виглядом горілки та коньяку продавав на місцевому ринку у власному кіоску. У суді підприємець свою провину визнав. У Хмельницькому є близько 1000 найпростіших укриттів. Зокрема, і у підвалах багатоповерхівок. Але не всі вони наразі відповідають критеріям захисної споруди. Про це повідомив начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій Дмитро Білоус. За його словами, звільнити підвали від мотлоху можуть самі мешканці, а подбати про освітлення, туалети, лавки та запас води повинні управляючі компанії ЖЕКи або ОСББ. Наша знімальна група наразі готує сюжет про підвальні укриття. Матеріал про це дивіться у наших вечірніх випусках. І до інших тем. Жодної заяви не надійшло від учнів з порушенням зору на проходження зовнішнього незалежного оцінювання в Хмельницькій області. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, підрахунок заяв триває. Якщо все ж учні з порушенням зору виявлять бажання пройти тестування, в Українському центрі оцінювання якості освіти видрукують тестові зошити шрифтом Брайля. Цьогоріч ще вперше Український центр дав дозвіл дітям, які є слабозрячими, здавати зовнішнє незалежне, здавати ДПА у формі ЗНО.
але це не йде для вступу. І на сьогоднішній день ми не маємо таких дітей. Не йде, це ДПА йде пробним. Це не обов'язково, що вони мають це ДПА в результати ДПА внести у додатки до атестатів. Український центр готовий видрукувати по замовленню тестові зошити з усіх предметів шрифтом Брайля. Великодню акцію для українців, які живуть за кордоном, влаштують студенти з Кам'янця-Подільського. Про це нам повідомила керівник відділу гуманітарної освіти Національного університету імені Івана Огієнка Людмила Горчак. Впродовж тижня студенти виготовлять близько 500 святкових листівок на тему Великодня. Побажання адресатам писатимуть англійською мовою, потім ці вітальні листівки передадуть у Міністерство інформаційної політики, яке й розійшле їх представникам української діаспори у різних країнах Європи. За словами Людмили Горчак, до цієї акції можуть долучитися не лише студенти, а й всі охочі. Святкові листівки до 28 березня збиратимуть у центральному корпусі Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Побачити смарагдові оксамити живопису запрошують хмельничан. Виставку із такою назвою сьогодні відкриють в обласному центрі. В її експозиції – роботи місцевої художниці Людмили Татаріної. На виставці презентують 15 творів живопису, графічні рисунки та авторські розробки орнаментів для вишивки. Побачити їх можна буде у малій виставковій залі Хмельницької дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Відкриття о 16-й годині. Екологічно чисті глиняні іграшки і посуд виробляють школярі у селі Зіньки Віньковецького району. Гончарство вчаться у гуртку декоративно-прикладного мистецтва, він діє при місцевій школі. Колись у Зінькові глиняний посуд виготовляли чи не в кожній хаті. Чому зараз вирішили відродити старовинне ремесло, розкаже Світлана Поробок. Не кожна глина годиться для виготовлення іграшок, а ось така з народною назвою глей, покладів якої багато в селах Віньковецького району, саме те, що треба, каже вчителька Галина Бернацька. Вона з власної ініціативи вирішила вести гончарство у шкільному гуртку декоративно-ужиткового мистецтва і каже, у процесі виготовлення глиняних виробів багато ручної роботи. Серйозна робота. Часом дивишся, які ті бідні гончарі були, що вони ногами, яка то важка праця була. Школярі ініціативу працювати з глиною сприйняли радо, переконує керівниця гуртка Галина Бернацька. А її колеги-педагоги схвалюють процес повернення до народних ремесел. Діти знайомляться зі своїми традиціями, діти намагаються їх відновити. В дорадянську пору, розповідає Галина Бернацька, глиняні іграшки і посуд виготовляли чи не в кожній хаті Зінькова і ближніх сіл. Покладів глини в цій місцині достатньо, і селяни цим користалися. Директор Зіньківської школи Віктор Островський пам'ятає, як його бабуся виготовляла глиняні глечики і миски. Коли був час вже знищення горнів, в часи Хрущова, щоб більше люди працювали в колгоспах, щоб не було, як би сказати, приватного підприємництва. А майстриня з Тиранівки Хмельницького району Алла Покрищук працює з глиною більше для власного задоволення. Міська жителька перебралася для цього в село. Виготовляє глиняний посуд за трьома техніками. Чорні вироби випалені в тирсі. З печі, де температура 850 градусів, їх дістають і кладуть у тліючу тирсу, де посуд довго коптиться. Різнокольоровий виходить після обпалення в заквасці. Для цього робиться певної консистенції кляр, в ньому і печеться посуд, після чого стає схожий на камінь. Третя техніка – варіння в молоці, від чого поверхня виробу вкривається візерунками і стає схожа на кераміку. Оце мені подобається в цій роботі всій. Це можливість дає нам творити. Алла Покрищук переконує, такі вироби мають свою позитивну енергетику, тож сподівається, що екологічно чисті глиняні іграшки і посуд увійдуть в сучасний побут. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Володимир Саприкін. Новини Поділля Центр. Це всі новини на цю годину. Побачимось.